Дуже дорого. То 30-го числа си будете розчерпувати. Добре, добре, добре. Що це в нашій Україні? Чистая діва свята, стоїть у Сіоні, у білій вороні, пречистая діва свята, мною на вигляд була, свій погляд знесла з небеса, дітей не забула, до вільних прибула, кличе же до себе вона, дітей не забула, до вільних прибула, і кличе до себе вона. Прийдіть всі до мене, прийдіть, з собою ви біль принесіть, я вас успокою, дам сили до болі, і краще покажу вам світ, я вас успокою, дам сили до болі, і краще покажу вам світ. Пречистая діва свята, яка ж ти для нас дорога, прикрий нас своїм святим омофором, дай сили повстати з гріха. Святим омофором, дай сили повстати з гріха. Подяку складаєм тобі за ласки небесні твої.
Тебе, дів життя податиме, прийди і селися нас, і очисти нас від усякої скверни, особливо душі наші, слава вишні Богу на землі, мир люди благовіння, вишні Богу на землі, мир люди благовіння, Господи, губи мої відкрию саме, Богу спять, хвалу Твою. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся. За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм, і що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, боголюбивих єпископів наших, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причини людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся. За село це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Благо сповідатися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, повіщати зарання милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, поправи, Господи, Бога наш, і немає неправеднім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси Ще мрі Господеві помолімся. Помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши,
самі себе на одно і все життя наше Христу Богу віддаймо. Бо Твоя є влада, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господь воцарився, красу зодягнувся, зодягнувся, Господь, у сили перепоясався, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, він потвердив славу, вона не порушиться, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, і злоства Твої вельми вірні, мові Твоєму Господи належить святість на долі, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний Ти і зволити спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Преснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у святій Троїці, рівнославний з Отцем і Святим Духом, спаси нас. Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти благий чоловіко, любець Бог, єси, і Тобі славу осилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликніте Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо Тобі, Аллилуйя, і їм перед лицем Його сповідання, і псальмами воскликнімо Йому, спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо Тобі, Аллилуйя, бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо Тобі, Аллилуйя, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Премудрість прості. Прийди та поклоніся і припадемо до Христа.
і ударемнивши смерть, дарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як ім'я нас не слави бездітності, і Адам і Єва від тіння смерти визволилися пречиста у святім різдві Твоїм. Його празднують люди Твої, з провини прогрішені збавлені, як кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Святий Боже, святий прим. Премудрість будьмо уважні. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі і спасі моїм. Озглянувся на смирення раби своєї, ось повіднині облажать мене всі роди. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі і спасі моїм. Премудрість. О, Филип'ян послання, святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, плекайте ті самі думки в собі, які були у Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав нас здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним, аж до смерти, смерть хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно приклонилося на небі і на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Мир тобі приведу. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. І духові Від Луки святого Євангелія читання. Тобі, Господи, Будімо уважні. Одного разу прийшов Ісус до одного села. Тут жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марта ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марто, Марто, ти турбуєшся і клопочешся про багато, а потрібно ж тільки одне. Марія ж благо обрала частку, яка не відійметься від неї. І коли він це говорив, якась жінка з народу сказала йому:
блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що ти сав. А він сказав, блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі бощани, сьогодні ми світло звершуємо праздник на цій парафії. Сьогодні ми відправляємо божественну літургію у нашому обряді, яка не правилась тут більше, ніж 60 років. Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Такі слова промовила жінка до Ісуса Христа, який навчав народ Ізраїля. Сьогодні ми оспівуємо Пресвяту Богородицю. Батьки Пресвятої Богородиці Йоаким і Анна не мали дітей. Батько Пресвятої Богородиці Йоаким був священником. І ось, коли була обнова храму, батько Йоаким приніс свою жертву до храму. Але тут один з равенів сказав йому: ти негідний і недостойний приносити жертву Богові, тому що ти не дав плід, ти не дав дітей, тому ти недостойний в першу чергу давати цей дар. Принижений в сльозах, Йоаким іде в гори і там молиться. Анна дізналася, як було принижено її чоловіка, виходить у сад і там молиться. Промовляє такі слова: Господи, я є найгірша від усіх. Вона бачить пташку, яка годує маленьких писарят, і каже: я найгірша від цієї пташки. Я найгірша від тих дерев. Я найгірша від цієї землі, бо всі тобі приносять плід. Всі приносять тобі потомство, а я безплідна. І в цей момент об'являється їй ангел і каже, що вислухана є її молитва, що вони будуть мати дитину. І той же самий ангел об'явився Йоакиму. Батько Йоаким і Анна жили побожним і святим життям. Вони ділили своє майно на 3 частини. Одну частину давали на храм, іншу частину роздавали бідним, а третю частину залишали собі. І ціле своє життя молилися. Ціле життя своє просили, щоб Господь Бог їх поблагословив. Минуло 60 років, як з цього села були вивезені мої діди і прадіди. Багато хто з вас, хто жив тут, хто змушений був покинути ці рідні оселі, змусив дуже багато пережити. Тому що треба було покинути дім, землю, покинути усе те, що колись здобули, надбули їхні батьки і прадіди. Сьогодні ми прийшли, щоб тут, на цьому місці, де колись стояв храм, віддати Богові хвалу. Сьогодні вшанувати цей праздник. Сьогодні прийти і воздати подяку Матінці Божій, що через так багато років ми знову прийшли, мали можливість тут помолитися і тут вчинити цей праздник. Так, дорогі мої, кожен має свій хрест. Йоаким і Анна несли свій хрест, бо їх постійно принижували. Їх майже щоденно принижували у своїх промовах. Але вони це перенесли, і Господь Бог дав їм винагороду, дав їм
Пресвяту Богородицю, дав їм Матір Божу. Ми називаємо її Чібот Бога Живого. Сьогодні Господь Бог дав нам можливість тут молитися. Сьогодні всі ми покинули свої домівки для того, щоб ми спільно тут помолилися. У сьогоднішній Євангелії Христос приходить до двох сестер. Одна, Марія, сиділа в ногах Господа, слухала слова, а Марта попиталася всякою послугою. Ви є, як та Марія, яка сиділа в ногах і слухала Господа. Бо сьогодні ви прийшли подякувати Господу. Сьогодні ми прийшли воздати хвалу Марії, воздати хвалу Христі Богородиці в цьому храмі святому і Господу Богу. Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормило. Шановуємо ті груди і те лоно, яке привело нам у світ Сина Божого, Спасителя нашого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея, Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, і усіх єпископів наших, за тих, що служать і послужили святім храмі цим, і за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за богомережений народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось тобі, Господеві Богу нашому, щоб ти вислухав голосу моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх прочан, які приїхали тут до села Боська молитися до Пречистої Діви Марії, до Господа нашого Ісуса Христа. І усю владу тутешню, яка допомагала і допомагає нам в організації богослужінь, усіх парафіян святого храму цього, і охоронив їх від всякої скорби, гнів, біди й нужди, визволив всякої нужди, подав здоров'я з довголіттям, молимось тобі, Господи, скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилостивий чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Які вірніше й щемрі, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Щоб від владою Твої завжди береженнями Тобі славу силали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Вселенського архієрея, Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, боголюбивих єпископів наших Кир Юліана і Кир Ярослава, і весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і прислупоминаємих ктиторів, доброчинців, жертводавців святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай поміне Господь Богу царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Що від царя всіх ми прийняли, що в його славі невидимо супроводять нам всіх жити. Алілуя, алілуя, алілуя. Сьогодні молитву нашу Господеві. Господи, За принесені чесні дари Господеві помолімся. Святих, що з вірою, побожністю, страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Заплатив народу всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім! Одного, щоб однодумно визнавати. Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносушною і Перед дверю премудрості будьмо уважні. вірою в єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного і Отця рожденого перед усіма віками, світло від світлого, істинно від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносушного, за все, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворює
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя і Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Гору піднесім серця. Благодарим Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, зиваючи і промовляючи. Блаженними силами, і чоловіка відчили мовно, прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Від твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Величай, душе моя, з неплідної народжену Діву Марію, чуже матерям дівство і чудес дітям дівам діторождення. На тобі, Богородице, обоє довершилося, тому тебе ми всі племена землі безустанно величаємо. Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Бенедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха наш, Любомира, боголюбивих єпископів наших, і даруйте церквам, щоб брати чесні, здорові, довголіття, правильно навчали слова Твоєї істини. Дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Пом'янувши ще Марі Господеві, помолімся. За принесені освячені чесні дари Господеві, помолімся. Полюбить Бог наш, прийнявши у святий наднебесний, духовний, свій жертовний, як приємний запад духовний, зі славна божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Всякої скорби, гніву і нужди Господеві, помолімся. Христос, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безрічного у Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця до життів наших у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. Осталий час життя нашого в мирі покаяння і скінчити у Господа просім. Християнської кончини життям нашого безболізної, бездоганної, мирної і доброго світу на страшному суді Христовому просім. Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і мовити. Як на небі, так і на землі.
Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім. Голови ваші перед Господом схиліть. Благодаттю і щедротами чоловіколюбім єдинородного Сина Твого, з яким ти благословенний єси, з пресвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні, святе є святим. Розроблений сердяючий ангел Божий, розроблений невідмінний, якого завжди їдять і але причасний він освячує повнота Святого Духа.
достоємство Твоє. Завжди нині повсякчас і на віки вічні. Нехай сповняться уста наші, хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися. Святий Твій божественний безсмертний і животворящих бережи нас у своїй святині, веде повчатися в камі Твої. Аллилуйя, аллилуйя, Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних і небесних, животворних, страшних Христових таїн, достойно подякуємо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш, Ти, що Тебе благословляють, і освячуєш, Ти, що на Тебе надіюся. Спаси людей Твої, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твою охорони, освяти тих, що люблять косу дому Твого, тих познав божественною силою Твоєю, і лишай наш надіємось на Тебе. Мир світу і даємо мудрою церквам Твоїм, єреям Богом береже народу нашим правлінням всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершний дар з висоти, є, що сходить від це світла, і Тобі славу, подяку, поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Будь ім'я Господнє благословенне, від нині на віку. Будь ім'я Господнє благословенне, від нині на віку. Будь ім'я Господнє благословенне, від нині на віку. Благословення Господнє на вас, і облагодаттю і чоловіколюбієм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої Різдво праздник сьогодні світло звершуємо, святих славних церквальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, бо святих отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
блаженнішому Вселенському архієреєві Венедикту Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому, і боголюбивим єпископам нашим, і всьому священичому, дияконському, монашому чину, і всьому богомбережному народові нашому, сотвори, Господи, многая і благая літа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, праздник сьогодні в селі, велике свято, Різдво Пресвятої Богородиці. Ваші батьки, наші прадіди, діди йшли по тих сходинках до цього святого храму, а багато хто з вас був маленькими діточками. Ішли сюди, і ще малі ще не знали, чого ведуть. Знали, бо все було довкола праздничне, святкове. І ви були вбрані в святкове. Старші згадують про це. Ішли до святого храму уважити, віддати честь Пречистій Діві Марії, попросити в Пречистої Діви Марії і, звичайно, помолитися за всіх тих своїх бажань, яких в нас так багато. Сьогодні і ми, так як наші прадіди, пройшли оцими відродженими уже сходками, прийшли до цього місця, де стояв цей святий храм, знову ж з тими самими побажаннями і проханнями, з тою самою прославою Пречистої Діви Марії, проханнями свого серця, проханнями доброти до Господа і, звичайно, проханнями про своє благополуччя і здоров'я. Багато літ пройшло. Справді, нав'язуючи до отця проповідника, ми також натерпілися. Ми терпіли, але прийшло це Різдво, Богородиці Різдво, яке започатковує все. Бо треба нам знати, що в церквах східного обряду Різдво Пресвятої Богородиці – це є перше свято, перша урочистость в нашому церковному календарі. І цим Різдвом церква немов би піднімає і показує, що зійшла ота зоря, після якої зійде сонце правди для нас, Ісус Христос. І тому ми радіємо, що, власне, маємо заступницю і покровительку Пречисту Діву Марію, яка ще нікому, хто би попросив, не відмовила, а завжди всім допомагає. Скільки ми проїхали кілометрів, не так багато по сьогоднішніх мірках, бо я знаю, недавно був за границею там далі, що люди, наші люди українці їздять до церкви по 200 і 250 кілометрів в Німеччині, їдуть на недільне богослужіння. Ми ж проїхали якихось 100 від сили, навіть і то, напевно, немає. Але, звичайно, що між тим, де ми живемо, і цим місцем є кордони, і нам важко і тяжко. Але дякувати Богу, подумаймо собі, коли я був ще зовсім маленьким, а ви молоді, ви про таке навіть і не мріяли. Ви мріяли про свою землю, мріяли про ту хату, мріяли про свою юність, яку ви тут провели. Але при те, що сьогодні будете стояти, навіть і не снилося. Але Бог веде, Бог веде. І Пречиста Діва Марія дає оту ласку людині, яка просить, яка молиться, ту ласку доброти. І сьогодні ми на тому місці, і сьогодні ми радіємо і дякуємо Пречистій Діві Марії, що, власне, дала нам можливість комусь дожити до такого дня, комусь пізнати це село і це місце, яке було ще не пізнане до сьогоднішнього часу.
а комусь просто з цікавості і з чистого серця побувати тут. Тож не забуваємо, перед нами, дорогі мої, будуть нові бар'єри. Перед нами будуть Євросоюз, який поставить нові бар'єри на наступний рік, який ми, може, дехто нас і не зможе подолати. Але пам'ятаємо про це місце, святе місце, що тут, в тому святому храмі, молилися наші прадіди, діди. І цей святий храм, дякувати Богу, відроджений не стінами, але духовно. Бо ми є більше, як стіни храму. Ми є більше, бо ми є люди. І, власне, в людях якраз існує свята церква. То я сьогодні вітаю всіх вас з цим величним святом, з цією великою урочистістю. Хай Пречиста Діва Марія силає всі ласки і щедроти. Хай Господь наш Ісус Христос бачить наші серця з вами добрі і в доброті, які хочуть бути справді святими. Хай Господь Бог, Отець Небесний, силає всі свої ласки і щедроти. То сьогодні вітаю всіх вас. Вітаю і ксендза Анджея, який є тут пробужем, і всі в ім'я його особистості, всіх парафіян тут святого храму, цього костелу. Вітаю також і владу, тут тутешню гміну, тутешню. Дякую їм від щирого серця як священник, що, власне, вони дозволили це зробити, що, власне, вони пішли на зустріч, що, власне, вони стільки сил також приложили для того, щоб ми тут стояли на цьому місці і не стояли десь в кущах чи ще десь і казали, десь тут би мала бути наша церква. Але, власне, на тому місці, скажімо, просто відродженому місці. Тому дякуємо їм всім. Дякую, хай Господь Бог силає всі ласки і щедроти вам і всіх, кому я говорю, тут стоячим, в щасті, в здоров'ї, на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
te szczere i z serca płynące życzenia składam serdeczne, Bóg zapłać. Uczestniczyliśmy dzisiaj w odpuście Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Tak się składa, że kalendarz juliański obchodzi to święto 2 tygodnie później w stosunku do kalendarza gregoriańskiego. Tytuł tej cerkwi, tego miejsca to Narodzenie Najświętszej Maryi Panny. Dlatego też wszystkim pielgrzymom w dniu dzisiejszym pragnę życzyć, aby tak jak Maryja dała nam Bożego Syna, tak każdy z nas wyszedł z tego miejsca umocniony wiarą, miłością do Boga i miłością do drugiego człowieka. I na tym miejscu wydaje mi się, że dzisiaj szczególnie jest czas i miejsce, aby pomodlić się za tych, którzy przez wieki tutaj czcili Matkę Bożą w jej tytule Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Dlatego może teraz pomódlmy się za tych, którzy tutaj dzisiaj przyszli, za ich trud, ale także i za tych, którzy tutaj spoczywają i tutaj przez wieki chwalili Matkę Bożą. Bóg zapłać jeszcze raz za życzliwość, za to z głębi płynące szczere serce, które tutaj wypowiedziało tyle słów do nas. Jeszcze raz wielki Bóg zapłać. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Oto ja, służebnica Pana mojego, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej, za naszych zmarłych, za wszystkich spoczywających na tym cmentarzu. Wieczne odpoczywanie racz dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Bóg zapłać za tą piękną liturgię i wszystkim szczęść Boże. Najkrasнішу на
Коли ми молимося, коли віддаємо Богу віддання, що маємо віддати. Друга частина це є завжди трапеза любові. Ми сьогодні приїхали трьома автобусами, але бачите, помістилися всі разом і творимо власне ту другу частину, яка називається трапезою любові. Тож, наливайте келихи, хто має з радістю, хай Господь приймає те, що є на столах, радійте, бо справді сьогодні велике свято. Стефан, ви не маєте де кілішка? Лишнього. Bardzo się z tego cieszę. Tym bardziej, że dzisiaj powód tej naszej wizyty jest taki zaszczytny, czyli pamiątka odpustką, od kiermaszu, tak jak to nazywano, odpustką cerkwi pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Czujcie się u nas jak najlepiej, czujcie się przywitani. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Zapraszamy was jak najczęściej.
І до нинішнього свята я маленький такий вірш приурочений. Вирвана струна, яка до віку буде в нас повітря. Сльоза за вами впала не одна, світами розберелися ваші діти. Та серцем ось коли не вони раз, де ви у теплім материнськім ложі, щоб разом із пречистою до вас в молитві скласти трепетні долоні. Мощану родину, ви увірвана струна, що в серці викликає болю клеки, і молиться за вас, Богородиця сумна, і ми нащадки в стороні далекі. Роман Михайлович, звініть Любу Іванівну від школи на півроку. А де Хорневич? Там ще так дерла, як ті кугути. А він десь в автобусі сидів. Чого не хотів співати з нами? До горілки не наливаєте, то ще буде співати. Ну, а де ти був? В автобусі сидів? Був там, та де? Я його...